Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Дозвольте представити вашій увазі інструмент для висотної обрізки, секатор з подовжувачем від японської компанії ARS під номером 180 LR1.8. На голові знаходиться ось такий чохол, знімемо його одразу. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Призначений цей секатор для обрізки діаметром до 22 мм, як це вказано на упаковці. Призначений він для обрізки верхнього ярусу гілок саду, а також для певних ландшафтних робіт по вирізанню гілок з крони. На упаковці ось тут є табличка з технічними характеристиками. Загальна довжина цього секатора 1,84 м, довжина леза 53 мм, вага його всього 870 г. Голова в нього є досить масивна і нахилена відносно осі самого секатора трошечки вбік, приблизно на кут 15 градусів. Такий нахил дозволяє в деяких положеннях проводити більш зручну обрізку. Лезо і контрлезо виконані з високоглицевої сталі. Ці всі елементи покриті хромом. Осьовий досить масивний гвинт, який фіксується ось цією гайкою. На контрлезі є приямок для зменшення тертя і очистки леза від бруду і соку. А також з цього боку на контрлезі ми бачимо такий гак. Цей гак дозволяє повісити інструмент на гілку з одного боку, а основне він призначений для того, щоб витягнути гілку, яка застрягла з крони. Секатор цей належить до обвідного типу, тобто лезо знаходиться з правого боку і заходить під час обрізки за контрлезо. Від руків'я зусилля передається ось цією тягою, яка прикручена болтом до леза. Крізь цю алюмінієву трубку аж до самого руків'я проходить тяга. До алюмінієвої трубки голова кріпиться на ось такій муфті на двох болтах. Алюмінієва трубка матового кольору і є досить легенькою, тобто вона і пустотіла, і легка. В нижній частині трубки знаходиться руків'я і ось така резинова накладка, яка дозволяє тримати трубку лівою рукою. Сама трубка в руків'ї є рухомою і вона може обертатись довкола своєї осі. Це дозволяє без зміни положення правої руки розвернути головку секатора так, щоб було зручно обрізати. Руків'я це також алюмінієве лите, з'єднане з трубкою на пластиковій муфті. Сама ось ця ручка нахилена донизу, тобто це є ергономічне положення так, щоб секатор був продовженням руки. На верхньому руків'ї є пластикова накладка, шершава на дотик, щоб секатор не вислизав з правої руки. В нижньому руків'ї теж є пластикова вставка, яка теж запобігає ковзанню цієї ручки. В нижньому і верхньому руків'ї є ось такі виступи, які є опорами при закритті ручки. З лівого боку є ось такий рычажок, який служить замком. Він фіксує секатор в закритому положенні, а також має ще одну сходинку, напіввідкрите положення для зменшення розкриття голови, якщо потрібно обрізати невеликі гілки. Ось так виглядає половинне розкриття секатора. Для того, щоб секатор розкривався без зусиль, всередину встановлена пружина. А на цих кадрах ви можете бачити, як працює цей секатор. Оскільки цей інструмент належить до професійних, будь-який елемент з нього може бути замінений. Якщо розгорнути цю етикетку, всередині можна знайти повну схему розборки цього інструменту, а також коди усіх змінних деталей. Придбати секатор з подовжувачем ARS 180 LR1.8 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!